Перш ніж виїхати, на вулиці Житомира Дмитро пояснює маршрут і дає останні настанови. По Большой Бердичевской едем до площади Соборной. На площади Соборной поворачиваем направо. Единственная просьба, и это полиции, и моя личная, на красный свет, чтобы никто не ломил. Колона у понад півсотні автомобілів рушає містом у супроводі поліції. Суботнього ранку вони виїхали на всеукраїнський автопробіг, розмитнення, як у Європі. Усі автівки з закордонними номерами, а от власники – українці. Акцію ініціювали члени організації «Автоєвросила». Учасники розповідають, чому приєдналися до пробігу. Прослідую якби ціль – прирівняти мене до рівня європейського, скажімо так, до в правах. На сьогоднішній день являємося самою бідною країною Європи, але на сьогоднішній день їздимо на самих дорогих автомобілях в Європі. Я вважаю, що я нічим не гірше поляка, німця, будь-якого європейця. Подібні пробіги «Автоєвросила» влаштовує в різних містах України. Борються активісти за зниження митних ставок на авто, ввезені за кордону. Навіть запропонували до Верховної Ради законопроект, який би врегулював питання автомобілів на європейській реєстрації. Ми запропонували державі платити по 200 євро з кожного автомобіля, мати чіткі прозорі стосунки, коли за кожним іноземним автомобілем закріплено конкретного українця. І всі ці внески будуть платитися до тих пір, коли буде встановлено розмитнення європейське. Тобто і після цього іще ми додатково заплатимо розмитнення. Завдання акції – не лише привернути увагу до вимог власників автівок на іноземній реєстрації, а й пояснити водіям існуючу нормативну законодавчу базу, яка стосується автомобільного питання. По-перше, це спілкування, щоб всі були в єдиному інформаційному полі. По-друге, це ми показуємо іншим, тим, хто їздить на європейських номерах, про те, що є така громада. По-третє, ми залучаємо просто людей, які хочуть їздити на доступних автомобілях, в процес створення законів, які б дозволили кожному українцю їздити доступно, як це є зараз в Європі. Учасники акції сподіваються, що влада відреагує на їхні вимоги. Адже їздити на вітчизняних автомобілях більшість українців не хочуть, ба навіть бояться. Купити ж в Україні іноземного залізного коня багатьом просто не по кишені. Наталія Стадні, Катерина Умінська, телеканал СК1.